Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Це сталося в бою в районі Авдіївської промзони. Окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї. Найбільше провокацій було поблизу Донецька. Бойовики кілька годин стріляли по його південній околиці – Мар'їнці. Вони відкривали вогонь на Бахмутському напрямку, в районі Світлодарська та Луганського. Загалом за добу 15 обстрілів.